спека. Нарешті теплі дні. Але то нарешті можуть сказати ті розумні водії, які вчасно подбали про те, щоб зробити своєму кондиціонеру профілактику. А деякі, не будемо показувати пальцем, цього не зробили. І тепер, коли нажимаєш на кнопочку А, рисочка С, то получаєш замість холодного таке собі тепленьке повітря. І то в спеку не дуже комфортно. Що нам залишилось зробити? Нам залишилось виручати самих себе, їхати на СТО і робити оту профілактику. То вже не профілактика буде, то вже буде ремонт кондиціонера. Благо, я людина сучасна, розумна і освічена. Мені не треба було спеціально заїжджати, дзвонити. Я просто зайшов на сайт Прага Авто, заповнив там форму і от їду на 13.00, мені призначено на сервіс. Я сподіваюся, що там дядьки залиють мені фреону, чи як та херня називається, і кондюк буде знову дути холодним, а не гарячим. Крадеш конфетку і йдеш на сервіс. Доброго дня, Сергій. Сідайте, будь ласка. О, я вкрав цукерочку. Нічого страшного. Можете ще. Записувалися на діагностику і профілактику кондиціонера. Кондиціонера. Він не гріє. Ой, він гріє. Замість того, щоб холодити. Замість того, щоб холодити, він гріє. Чудово. У нас зараз акція йде. Перевірка і доповнення кондиціонера 817 гривень. При провірці буде заміна і доповнення фреону, який циркулює по кондиціонеру. Я так розумію, раз не холодить, значить там його або нема, або мало. Або не герметична система. І відповідно буде мінятися масло в кондиціонері. Там ще масло є в кондиціонері? Звичайно. Вітаю. Да, добрий день. Значить, плохо дує, да? Плохо дує. Ну, да. Тобто він дує, але так не холодним, а таким от, ну, легкий морський бриз. А хотілося, щоб трошки от, в жару було от, трошечки попрохладніше. Ви в этом году ще не перезаправляли його перед сезоном? Ні, взагалі, ні. Да? Я останній раз, напевно, рік тому. Смотрите, я вам предлагаю проверить на количество. Ми зараз проверимо количество, просвітимо на всякий случай, щоб не було утечек. Ну, після цього тоді я вам дам ответ, чому він у вас плохо дує. Смотрим количество, которое у нас откачалось. После этого потом это вакуумируется, проверяется на утечку. Вакуум. Если вакуум есть, он его заправляет. Заправляет то количество, которое указано. То, грубо говоря, доливает. Да, количество, которое указано у нас на наклеечке, которая находится на панели. А, то есть это шпаргалочка? Да. Это так вот, само, как там ты в колесах, да, есть, да, на базе тут. Да, это маркировка, охлаждающей жидкости, это количество. Ага. Пол килограмма. Пів кило тут має бути. Плюс-минус 50 грамм на трубки. На, ага. Такое. Я що хочу сказати, якщо от ви працюєте на СТО і вам стало вдруг скучно, то ви можете з цією хернею поговорити. Вона реально от тут розмовляє, пише, що робить. Все, що робить, вона пише. Каже, откачую хладоген. Дякую тобі, мудра Тачаночка. Світиться і щось записує. Да. Тут от рек, і він записує реально от оцей. Фіксує кількість откачаного. Показателі давлення, низьке давлення, високе давлення. Високе давлення. Это новое масло. Это краситель, для того, чтобы просветить и увидеть утечку, если где-то вытекло. Ага. Ультрафиолетом это видно. Это старое масло, он даже видно по цвету. О, зеленый, да. А то прозоро. Ну, и мелкая стружка, абразив, это тоже. Но масло – это еще не найдивнейшая штука. Тут еще есть принтер в середине. И ты можешь реально все свои какие-то там эти результаты диагностики отримати на папере. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Да. И записать на флешку. Я цей машины начинаю бояться, потому что... А вдруг вона зараз в цей момент набирає мою маму і каже: «Алло, Георгета Сергійовна, а це Сергій сьогодні от в шапці, но цілий день нічого не їв». І все, страшний звір.
Даже торкаться боюсь. Не звони моей маме, братан. Сейчас у нас идет вакуумирование. У нас не хватает в среднем где-то 150 грамм. Ага. Сейчас сделает вакуумирование, заправит правильное количество. Это в среднем 525 грамм в среднем заправит. И еще предлагаю просветить на всякий случай, чтобы не было визуальных утечек. Да. Если там, да, грубо говоря, все в порядке, то он залиє. Да. А если не в порядке, то он не будет заливать. Не будет. Ох, який мудрий чувак. І даже все, даже і все записує. Тобто оця добавка в масло, вона от, да, світиться в цьому фонарику, правильно? Да. Чтобы не было, потому что соединение резиночки имеет свойство там просаживаться, да. И чтобы не было этих нюансов, и чтобы у нас минимум один сезон отработал, соответственно, это все нужно просмотреть. Тобто так, щоб зовсім себе спокійно почувати, раз в рік треба до вас приїхати і от зробити оці всі процедури, правильно? Так. Да. І ніколи не буде проблем ні з компресором. Ну, або, заход, якщо, ні з охлаждением. Або якщо чуєте, що от, ну, охлаждати став гірше, то теж от. Так, да, ще може з'явитися шум. Шум? Так, да, може з'явитися шум із-за того, що йде нагрузка на компресор. І це слышно з воздуховодом. Этот шум, він такий, як жужжання. Тобто, якщо ви почули, що з воздуховодів там завелися бджоли, значить теж є небезпека, що у нас якась лажа тут. Поняли, пацани? Якщо в воздуховодах бджоли, от ви чуєте, в воздуховоді думаєте, там бджоли. Заглянули, а бджіл нема. Все, кондюку капець. Срочно на заправку. Все, у нас все хорошо. У нас немає порушення вакууму. Тобто всі трубочки у нас ціленькі, нічого не протікає. Просто десь трошки фріончику за зиму тютю. Ми його зараз долиємо і все. І будемо їхати як пінгвіни в Антарктиці. Заливаємо нужне кількість, змішується з маслом. Відповідно, після цієї процедури завести на 10-15 секунд, щоб вигнала систему, да, і можна пользуватися. Закройте крани і перевірте ефективність роботи кондиціонера. Вот так. Раз в рік на 20 хвилин заїхали, і з кондюком у вас все в порядку. Ну все, ми заправили кондюк, виїхали, от, і зараз будемо його перевіряти. Включаємо кнопочку ACDC, в смислі AC. Тик. Дую. Дує, причому офігенно дує холодним. Я нагадую, ви на каналі Прага Авто. Ми поремонтували наш кондиціонер. Ну як поремонтували? Просто долили фріончика і все, і він запрацював. Ми бажаємо вам теплого літа, але щоб в машині у вас був хороший клімат. Щоб було прохолодненько. Все, підписуйтесь на наш каналчик, ставте лайки, все як полагається там. Дзвіночок натискайте і пишіть коменти. Побільше позитиву нам і вам.